Сумська декомунізація законна. Зарічний районний суд визнав перейменування 85 вулиць, провулків і скверів обласного центру. Це оскаржував депутат міськради Юрій Перепека. Він намагався скасувати розпорядження міського голови про декомунізацію. Даний оскаржуваний ненормативний акт суперечить діючому законодавству та правам і інтересам Перепеки Юрія Олександровича, який був позбавлений прав на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань в порядку, встановленому частиною 6 статті 7 Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні. Стягнути з відповідача на користь позивача 1 000 гривень відшкодування моральної шкоди, заданої йому цим незаконним розпорядженням. Спірне розпорядження містить 85 об'єктів. В позовній заяві громадянин Перепека Юрій Олександрович чітко не зазначає безпосередній об'єкт судового захисту, тобто не вказує, яким конкретно з 85 об'єктів порушено його права як фізичної особи. Всі передбачені законом процедури, як за формою, так і за змістом, були проведені. Громадськість міста Суми, науковці, громадські організації, релігійні організації, прості громадяни зверталися до утвореної міським головою комісії. Суд постановив відмовити Перепеки Юрію Олександровичу задоволені позову повністю за необґрунтованістю. Цей сквер у Сумах має назву Героїв Небесної Сотні, раніше Івана Федька. Його, як і решту 84 топоніму у місті, прийменували 19 лютого торік. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, на часі новини. Нагадаю, 5 травня 2016 року депутат міськради Юрій Перепека позвався до суду проти мера Суми Олександра Лисенка. Тоді Зарічний райсуд міста зупинив дію розпорядження міського голови про перейменування вулиць. 19 травня минулого року голова Сумської обласної адміністрації Микола Клочко видав своє розпорядження щодо перейменування об'єктів. У його списку на дві замінені назви менше.